Вітаю, друзі! Спекотна, правда? Особливо, коли немає світла і не працюють кондиціонери. Але що вдієш, війна триває, ворог продовжує обстрілювати мирні міста, руйнувати енергоінфраструктури. Але не дивлячись ні на що, пляжний сезон в Одесі в розпалі, пенсіонери отримують підвищені пенсії, в вищих розпочалася вступна кампанія. Ось про все це ми і поговоримо сьогодні з нашими експертами. Діти враховуються, якщо вони мешкають на цій території, враховується цей дохід, який определяє право на призначення субсидії, чи то пільги члену субсидіанту, який звернувся за субсидію, тому ці діти в обов'язковому порядку повинні бути враховані. Щоб якось відсекти тих, хто вступає заради, щоб уникнути мобілізації, від тих, хто дійсно хоче займатися науковими дослідженнями, то була введена отака норма. Початок липня в Одесі Україні видався дуже спекотним. До всіх воєнних проблем додалися ще й питання виживання під розпеченим сонцем. Україна в цьому році виявилася однією з найспекотніших країн Європи. Стовпчик термометру сягав цього тижня 38 градусів. І далі буде ще гарячіше, попереджають синоптики. Греція, Італія, Іспанія і Франція також плавляться від жари. А як переживають її одесити, ми дізнавались на вулицях міста. У літню спеку, а ще й під час блекауту, коли немає можливості і трохи охолодитися під кондиціонером або вентилятором, перебувати вдома інколи просто неможливо. Опитані нами респонденти кажуть, якщо на ній виходять на прогулянки, то найчастіше віддають перевагу відпочинку у тіні. Я намагаюся увійти у тінь дерев або кудись у якийсь будинок. Ми ходимо в парк, гуляємо в тіні дерев з ребенком. Так, так, в тіні намагаємося. І біля водойм, біля фонтанів, так. Вдень у найбільш спекотні години виходити на вулицю, особливо літнім громадянам чи матусям із дітьми, досить важко. Під час відключення світла у приміщеннях містяни рятуються підручними засобами або елементарним вітерцем, відкриваючи вікна навстіж. Взагалі світла більше немає, чим є, тому рятуємося відкритим вікном наповнено. Ну, як світла немає, то вже так, як є. Вже веєром махаємо, такими вікна відкриваємо, так. Ну, якщо я маю час, то ходжу до моря. Ну, на море ходимо вечорами. Ми тільки по пояс заходимо, далеко не запливаємо. Так, да, буває. Дітей раз в неділю ходимо з дітьми. Боїмося? Ну, ні, ну так, да, ми... В умі собі держимо те, що це можливо. Ну, в цілому, вроді нормально. Вроді ходимо. Слава Богу, не сталкувалися з таким. Підтримання водного балансу влітку вкрай важливе, наголошують медики. Опитані городяни зізнаються, і справді таку спеку вживають значно більше рідини. Так, стали би пити більше води, їсти багато фруктів, овочів. Ну, мінімум 1,5-2 літри. Ну, десь, мабуть, так, в середньому ми десь 1,5 літри випиваємо, а зараз, мабуть, 2-2,5. Натомість у мешканців Одеси свої лайфхаки, як рятуватися від спеки. Чули, да, можна укриватися мокрою простинкою. Навіть свіжо, виходить. Ну, можна з собою носити термальну водичку в сумочці. От холодні напої я не рекомендую. Одежда удобна, очки сонцезащитні, і все, щоб сонце не жарилося і на сітчатку глаза не портило. Якийсь капелюшок на себе і щось відкрите, щоб було, щоб не дуже було важко, не дуже було, як кажуть, жарко ходити. Та не дивлячись на перечислені поради, можуть виникати перегріви. Медики радять бути уважними до таких симптомів, як запаморочення, слабкість, головний біль, нудота. Та у разі цієї симптоматики перемещатися у прохолодне місце. Спекотною видалася в липні не тільки погода. З початку цього місяця українцям доведеться ще зіткнутися зі зміною тарифів на електроенергію, перерахунком субсидій та цілими низками змін у житті через мобілізацію. 16 липня стане останнім днем, коли всі чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані будуть оновити свої персональні дані для військового обліку.
Із сказаної дати почнуть діяти штрафи за порушення правил військового обліку та мобілізації. ТЦК зможе оштрафувати чоловіків, а також жінок-медиків. Розмір штрафу складає від 17 до 25 тисяч гривень. Більш детально про це ми поговоримо в нашій наступній програмі. Також з 1 липня три категорії студентів, що навчаються у вищих та професійних середніх закладах освіти, можуть бути мобілізовані до війська. По-перше, це заочники, по-друге, ті, хто здобуває другу чи третю вищу освіту у бакалавріаті чи магістратурі за іншою спеціальністю. І третя категорія – ті, хто здобуває освіту за рівнем нижчим, ніж наявний. Є також зміни, які стосуються інших сфер життя, зокрема фінансової. Щодо тарифів на світло, нагадаємо, ще з 1 червня набув чинності новий фіксований тариф – 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Це означає, що липневі платіжки за червень вже відображатимуть нову ціну. Для тих, хто економить вночі, діє пільговий нічний тариф – 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину. Наступні зміни стосуються субсидій. У зв'язку з підвищенням тарифів на електроенергію уряд подбав про автоматичний перерахунок житлово-комунальних субсидій та пільг. Українцям не потрібно додатково звертатися до відповідних органів. Сума перерахованої субсидії за червень буде відображена у липневій виплаті, що дозволить громадянам отримати підтримку без зайвих проблем. Тепер про пенсії. Українці, яким виповнилося 70, 75 і 80 років, отримуватимуть підвищені виплати. Вони становитимуть 300, 456 та 570 гривень відповідно. Проте варто зауважити, що ця надбавка не призначається, якщо загальний розмір пенсії перевищує 10 340 гривень. Щодо виплат внутрішньопереміщеним особам у липні автоматично продовжать їх отримувати ті, кому раніше вони були призначені, або хто подав заявку на продовження. Розмір допомоги залишається незмінним – 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітям, 2 тисячі гривень для інших категорій ВПО. Кошти надходитимуть двічі на місяць – 15 та 28 числа. А ще з 1 липня в Україні посилюється відповідальність за контрабанду. Вступає в силу стаття Кримінального кодексу, яка передбачає жорсткі покарання за незаконне переміщення товарів через митний кордон. Штрафи можуть сягати від 10 до 75 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а в особливо тяжких випадках – позбавлення волі на строк до 11 років з конфіскацією майна. Кому і наскільки обіцяють підвищити пенсію, як оформити субсидію і які виплати з липня зможуть отримати переселенці, про все це ми зараз запитаємо у заступниці голови Пенсійного фонду в Одеській області Тетяни Єворської. Тетяна Павловна, я розумію, що багато змін відбувається в пенсійному законодавстві постійно, але з 1 липня є якісь перерахунки, є якісь новації, які давайте про них саме і поговоримо. Ось що зміниться в житті українських пенсіонерів саме ось з початку липня? Ну, по-перше, я думаю, сказати потрібно те, що сьогодні йдуть на пенсію ті майбутні пенсіонери України, які мають стаж роботи 31 рік. Ага, то вже не 30, як було, 31. Звичайно. І вік 60 років, як для чоловіків, так і для жінок. При таких умовах тільки тоді можливо призначити пенсію. Якщо у майбутнього пенсіонера не буде достатнього цього стажу роботи, то якщо в нього є не менше 15 років стажу, то буде пенсія призначатися в 65 років. А якщо менше 20 років, від 20 там, до 25 років, то пенсія буде призначатися в 63 роки. Не в 60. Не в 60 років. Ага. За це цей період, якщо людина, звичайно, не має за що жити, власне, жити, да, буде якась мінімальна. Повинна звернутися до органів соціального захисту, можливо, буде мати право там на якийсь вид допомоги, який також призначається в залежності від доходів всіх членів сім'ї. А, до речі, скільки зараз мінімальна пенсія? Сьогодні мінімальна пенсія складає 2361 гривна. Це з 1 січня цього року. І на протязі 2024 року не передбачено бюджетом зміни цього розміру.
Але знаєте, ось розкажіть, будь ласка, я читала, що з 1 липня будуть додаткові виплати тим пенсіонерам, яким виповнилось 70, 75, 80 років. От що це таке і кому сам? Ви сказали за найменшу пенсію, 2361 рік. І тут далі можна розвити цю тему частині тих осіб, які мають вікові надбавки. Наприклад, людина досягла 65-річного віку, вона буде мати право, вона має право на пенсію, отримує її. Але якщо вона складає на рівні мінімального розміру, то якщо в неї є такі умови, для жінок 30 років, для чоловіків 35 років стажу роботи, і вони не працюють, досягли віку 65 років, і їхня пенсія складає менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати, а доречно вона сьогодні в нас 1 квітня складає 8 тисяч, то тоді розмір пенсії підвищується, і на сьогодні він складе 3200 гривень. Ага, тобто це мінімальний формат. Що стосується 65 років, тих вікових, які досягли 70-річного віку, 80-річного віку, то всі ті надбавки, які передбачені, ми продовжуємо платити в тому місяці автоматично, в якому досягають цього віку, і проводиться доплата щомісячно вже продовж до досягнення, наприклад, 70-річного віку до 80-річного. Одна сума, а 80-річного, вже коли передбачено там 500 гривень доплата, то доплачується до цієї проміжуток, який не вистачає до цієї суми, тобто 500 гривень. Думаю, що пенсіонерам не треба турбуватися, іти до органів пенсійного фонду, нести свідоцтво про народження не треба. Всі ці дані в нас є, і автоматично їм при досягненні відповідного віку 70, 75 і 80 років буде підвищення. Так. Скажіть, будь ласка, а що до працюючих пенсіонерів, поки ми не відійшли від цієї теми, що, які зміни їх сторкнуться? Як завжди, щорічно всім працюючим пенсіонерам, які після попереднього перерахунку чи призначення пенсії відпрацювали 2 роки, проводиться автоматично перерахунок пенсії. Стаж враховується станом до 1 березня поточного року. Сам перерахунок іде з 1 квітня. В цьому році також проведені перерахунки в автоматичному режимі. В червні місяці пенсіонери вже отримали ці надбавки. Пенсіонери працюючі, а доречно їх майже 150 тисяч у нас, які мали право на ці підвищення, отримали пенсію 2 відомостями. Основна відомість – це та пенсія, яка встановлена в результаті проведення перерахунку, а другою відомістю була встановлена доплата, яка пішла із червня і травень за 2 місяці. За місяці, тобто сьогодні уже з липні місяці всі пенсії буде отримувати одною відомістю і в тому розмірі, яка вже встановлена, який встановлений після підвищення за 2 відпрацьованих роки. Є категорія людей, яка не відпрацювала станом на 1 квітня поточного року, а трошки пізніше набуде право двохрічного такого періоду, то таким особам необхідно звернутися особисто до відділів обслуговування громадян і подати заяву. Тобто це вже в індивідуальному порядку, а попередні про тих, кому сказали, це відбувається автоматично, їм приходити не потрібно. Так. Це один із тих перерахунків, яких передбачено для працюючих пенсіонерів. Тому що для непрацюючих пенсіонерів такий перерахунок не передбачений. Для непрацюючих пенсіонерів це тільки в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму
для нетрудоспособних, де передбачені надбавки за понад нормативний стаж, якісь доплати чи то учасникам бойових дій, чи тобто пільги якісь є. Так, пільгові категорії, чи то надбавки на нетрудоспособних членів сім'ї, і так далі. Так, Тетяна Павловна, зараз от про саме цікаве, про що запитують пенсіонери, цього року вступив в силу закон, який стосується страхового стажу людей, які працювали за кордоном, чи то в країнах СРСР ще за минулі часи, чи в недавні часи, наприклад, в країнах Європи, чимало наших українців працюють і в Польщі, і в Німеччині, і не тільки під час війни, а раніше. Ось що стосується їх, ось як відбувається взагалі от відносини, чи є якісь взаємодії з цими країнами? Ну, по-перше, ми зазначимо, що стаж враховується для призначення пенсії, починаючи з 2004 року, в тому випадку, коли людина працює і платить взноси до пенсійного фонду. Якщо сплати взносів немає, то, звичайно, цей стаж не враховується. Якщо менше мінімального внеску, то також він враховується, але вже пропорціонально сплаченим внескам. Тобто ми підводимо до того, що людина в обов'язковому порядку повинна платити взноси для того, щоб зарахувати стаж. Є люди, які по тим чи іншим причинам виїхали за територію України. Це українці, які працювали чи то в ближньому нашому закордонні. З тими країнами в нас складені угоди, і відповідно цих угод ми враховуємо стаж роботи. Про які країни йде мова, давайте так? Молдова, Болгарія, Румунія? Так, безпосередньо наші сусіди – це Молдова, це Республіка Болгарія, це Іспанія, це Республіка Португалія. Ого, це не дуже близькі це сусіди. Це Литва, Латвія, Білорусія, звичайно, ні. Це такі країни. А Німеччина? Німеччина – ні. Польща? Польща – да. Німеччина розглядалась, на сьогоднішній день ще не прийнято ці законодавчі такі угоди, які передбачають розрахунок стажу на території тої країни, де працюєш, і на території України. І відповідно приміняються ті умови розрахунку стажу і пенсії на території, якої працювали. Так, тобто, якщо людина поїхала, скажімо так, після 2014 року, вона поїхала, скажімо, до Болгарії, давайте там ближче, до Болгарії, і там працювала, звичайно, офіційно працювала, тобто потрібно, щоб вона була офіційно оформлена, і вона може взяти якусь довідку, надіслати сюди, коли вона виходить на пенсію, да? Як ця особа, вона має вже дозвіл на мешкання в тій країні, Болгарії. Вона звертається до відповідних органів пенсійного фонду, такі ж, як на Україні, і з особистою заявою для призначення пенсії там за якийсь відпрацьований період. І, звичайно, указує це трудову книжку, це документ, який підтверджує той період, де вона працювала на Україні, через міжнародні угоди пересилається до нас, ми тут підтверджуємо стаж, заповнюємо формуляри і відправляємо до Пенсійного фонду України, де виводимо розмір пенсії, розраховуємо, і Пенсійний фонд України відповідно до цього розрахунку вже виплачує пенсію і шле ті особі, яка мешкає на території Болгарії. Тобто це цепочка, яка передбачає призначення пенсії. Тобто ці люди не поза увагою не остались, вони отримують. Тобто вони на картки, на банківські свої рахунки, вони отримують пенсію там і продовжують далі жити. Тобто вони є нашими громадянами, які живуть за кордоном. Цей закон по розрахунку, по призначенню пенсії і розрахунку стажа був прийнятий вже в цьому році, в 2024-му він вступив в силу з червня 23-го. Доречно тут сказати за тих українців, які працювали до 1 січня 1992 року. Ага, ще в країнах СРСР, в республіках СРСР, колишніх. Сьогодні,
коли вони будуть звертатися за пенсією вже на Україні, то вони повинні вказати чи надати якусь довідку, що в тих країнах не враховано той стаж і не назначено якогось виду пенсії. Ага. Якщо такої довідки не буде, а вона, звичайно, сьогодні не буде. Дуже важко отримати. Тому що її отримати, ну, да, да. Майже дійсно немає. Дуже важко, тому ми будемо вірити тим поясненням, які людина, та, яка буде звертатися сьогодні в нас за пенсію, вкаже в своїй заяві. Тобто на чесне слово? Це на чесне слово. Для чого? Для того, що коли буде якась вже верифікація, будемо перевіряти, то ми можемо держати ці переотримані суми пенсії, тому що два види пенсії отримувати. Ну, тобто, якщо людина отримує пенсію там і тут, ну, так, це якось це непорядок. Це такі зміни, ну, я думаю, що сьогодні вони якраз ці актуальні. Скажіть, будь ласка, от ми минулого разу з вашими колегами обговорювали саме ідентифікацію пенсіонерів, які знаходяться за кордоном. Ну, по більшості це літні люди, які поїхали через війну. І ще восени минулого року вони повинні були, то, якщо не помиляюсь, до 1 жовтня, вони повинні були якось чи з'явитися, чи дати про себе знати пенсійним фондам, чи всі пройшли, чи багато людей залишилося поза, скажімо, поза ідентифікацією ось цієї, чи якось процес триває. Проведення верифікації – це болюча тема. Чому? Тому що нам необхідно запрошувати людей до відділів обслуговування, перевіряти відповідні документи, якщо ця людина не може сама через якісь види послуг, які надає пенсійний фонд, ідентифікуватися. В основному це стосується тих категорій людей, це внутрішньо переміщені особи і ті громадяни, на сьогодні пенсіонери наші, які період військового стану, який є в нас, одержали захисток в країнах Європи. Що стосується внутрішньопереміщених осіб, то, звичайно, діє ця постанова 637, яка була діє, ще починається з 2014 року, коли якраз ця категорія людей переселилась з Донецької і Луганської областей, отримали довідки у нас як внутрішньо переміщені особи і звернулися за призначенням пенсії. З кожним днем, можна так сказати, або півріччям, у нас міняється порядок проведення ідентифікації. Ну, є определені такі моменти, де дійсно необхідно перевіряти, чи то людина мешкає на території нашій, чи то вона не померла і так далі. Можемо чи ми проводити виплати відповідно пенсії. Всі внутрішні переміщені особи, які вже пройшли верифікацію, а верифікацію вони можуть пройти в спосіб, по-перше, через банки, вони отримують пенсії тільки через Ощадбанк, там можуть перейти особисто, звернутися, через банк пройти. Друге, є через веб-портал пенсійного фонду, в дії підпис є така послуга, функція, да, яка передбачає провести ідентифікацію, якщо людина не мешкає сьогодні там, де знаходиться її банк, а не може пройти в другий спосіб якісь ідентифікації. Чи звернутися через відеоконференцію, через пенсійний фонд і пройти особисто. Тобто підтвердити, що вона жива, здорова і існує на цьому і світі. І ті особи, які на сьогодні вже пройшли верифікацію станом на січень 2024 року, пройшло вже півроку, станом на липень їм виплата пенсії не пішла. Ага, тобто півроку ті, хто не підтвердили своє існування, вони не отримують пенсію. Знають,
що через півроку їм необхідно знову ж таки звернутися і в такий спосіб, як вони і раніше, пройти ідентифікацію, і ми безпосередньо поновлюємо виплату із того періоду, з якого призупинимо. Так, Тетяна Павловна, не зрозуміла. Тобто, якщо людина пройшла, скажімо, там в вересні минулого року ідентифікації, їй через півроку знов повинна, вона знов повинна пройти цю ідентифікацію, так? Це починається з січня цього року. Кожні півроку. Ага. Такі, тобто зараз на липень пенсіонери повинні знов проходити ту ідентифікацію, верифікацію, так, яку вони проходили які минулого разу. Раніше, тобто їм потрібно прийти до вас, до банку чи в Дії. Ось те, от ці моменти, вибрати які ви... цих три, обрати любий, як будь-який з цих трьох можливостей. Так, да, звичайно. Ага. Тобто це, чи через Дію, чи через банк, чи... Так. Але це стосується пенсіонерів, які не отримують свої гроші з картки, чи будь-які пенсіонери? Це ми говоримо зараз за внутрішньо переміщених осіб. А, ВПО. Да, які що? Мають ага. посвідку, яку отримали в соцзахисті, і відносяться до цієї категорії. Ось, це важливо. Що стосується карток, які отримують пенсії, то це стосується тих пенсіонерів, які на сьогодні отримали виїхали за кордон, так, мігрантів з військовими діями на нашій території. Вони кожний, звичайно, має карточку, отримує пенсію через банк. І якщо на протязі року не було зняти кошти, угу. не було якогось руху на рахунку, то в обов'язковому угу. порядку по спискам банка, там де отримують, ми їх отримуємо, і ми повинні визвати людину і провести ідентифікацію. Угу. Звичайно, людина знаходиться за кордоном, звичайно, людина не має можливості звернутися до нас і ідентифікуватися. Вона може підійти за кордоном, в якій країні вона знаходиться, в якесь посольство, чи то наше... представництво дипломатичне. Представники дипломатичні, звернутися, ідентифікувати себе, той документ, який буде відповідно завірено, і відповідно написати заяву в довільній формі і прислати нам для того, щоб продовжити виплату пенсії. Тобто ці люди не внутрішні переміщені, не ті, які виїхали за кордон, у нас не остались без пенсії. Всі вони отримують пенсії, тільки, на жаль, необхідно пройти всі ці ідентифікації. А щодо субсидій, бо є от саме в субсидіях, які ось зараз надаються на неопалювальний сезон, я так розумію, саме пенсійний фонд, там якраз матеріальний стан родини має дуже таке серйозне значення. Дуже велике значення. І як це? Ми перераховуємо в тому разі, якщо людина прийшли якісь зміни, вона повинна звернутися до органів пенсійного фонду і про це повідомити. Якщо повідомлення не буде, то, на жаль, виплата субсидій призупиниться до того періоду, поки не прийде і не скаже про якісь зміни у фінансовому стані всіх членів сім'ї, які були, наприклад, начально при призначенні субсидій. Тобто, якщо діти, наприклад, купили квартиру, придбали, то да. Тобто це діти, це не сама людина, яка, тобто, діти чи як, якщо вони з нею мешкають, да? Діти враховуються, якщо вони мешкають на ці території, враховується цей дохід, який определяє право на призначення субсидії, чи то пільги члену субсидіанту, який звернувся за субсидію, тому ці діти в обов'язковому порядку повинні бути враховані і в подальшому при продовженні виплати субсидій. І ще трохи про життя на пенсії під час війни. Вони вчаться працювати на комп'ютері, вивчають іноземну мову, грають у шахи, займаються фізкультурою, малюють і, звісно, співають. Вони – це студенти університету третього віку. І неважливо, скільки їм років, бо вік – це поняття відносне, особливо, якщо є бажання опановувати нові види діяльності та знання. Наша знімальна група побувала на репетиції вокальної студії університету третього віку.
пісні, і веселі, і журливі. Для свого репертуару учасники хору університету третього віку обирають разом з керівницею Світланою Миколаївною. Для мене дуже важливо, щоб людям це подобалось, щоб вони хотіли співати ці пісні з бажанням. Теми пісень різні – про Україну і про Одесу, про кохання і про розлуки, про сум та війну. Наш колектив називається «Молоді серця». І тут учасники наші – це ті люди, які бажають співати. Вони не вчилися музики, але вони хочуть співати. І наш молодий колектив – 30+. І ми співаємо дуже гарні українські народні пісні. Зараз в хорі тільки жінки. І тут чекають на чоловіків, які так само полюбляють співати, як і ці учасниці вокальної студії. Але вокал – далеке не все, чому вчать в університеті третього віку. Тут є 6 факультетів, кожний може обрати для себе щось цікаве. Це факультет «Комп'ютерна грамотність», факультет «Здоровий спосіб життя», факультет прикладного мистецтва, культура та мистецтва, мовний і психологічний. В цьому навчальному році університет третього віку Хаджибейського терцентру випустив близько 175 студентів. Є студенти, які займаються тут вже багато років, бо це спілкування, робота для ума та рук і просто задоволення. Наші студенти одночасно можуть відвідувати всі 6 факультетів і всі курси, які прилягають до цих факультетів. Якщо людина, у нас є такі студенти, приходять о 8 і йдуть, я йду додому після 5, а вони вже тут ще сидять. Гра в шахи, вивчення іноземної мови, розпис одягу і багато чого іншого. Енергії у багатьох студентів вистачає для всього. Ми часи тут самі робили, от вони у мене тільки на кухні. Да. Комп'ютерний курс я пройшла дважди. Чим хорош цей центр? Тим, що тут приходиш і чуєш себе дитином, чуєш себе в сім'ї. Якщо тобі 60+, життя, можна казати, тільки починається. З новим колективом в новій сім'ї. Нам дуже подобається піти. Ми з удовольствием сюди йдемо, у нас прекрасний руководитель, который с нами занимается, мы хотим петь. Нам это настроение поднимает и продляет жизнь. Мы общаемся здесь, встречаемся, отмечаем дни рождения, пьем чаи. В общем, у нас очень хорошая, теплая обстановка. Нині, під час війни, особливо важливе почуття душевного спокою та сімейного затишку. Бо психологічна підтримка, розуміння того, що поряд є люди, які допоможуть в тяжку хвилину та розділять радість, дорогого вартує. Валю, моя Валю, дай води напитися, ти така хороша, дай душ подивиться. Сьомого липня в Україні відзначається День військово-морських сил. Для Одеси це знакове свято, особливо під час війни. Ми вітаємо всіх наших героїчних захисників і віримо в нашу перемогу. А напередодні вже вдруге у Північній Атлантиці розпочалися міжнародні навчання «Сібріс» за участю військовослужбовців ВМС Збройних сил України. В порту шотландського міста Глазго відбулося урочисте відкриття. Наразі тривають тренування, присвячені противомінній діяльності в морі. Важливим елементом підготовки стало проведення практичних стрільб в морі з метою знищення небезпечних предметів. Екіпажі українських протимінних кораблів разом з корабельною групою НАТО виконують маневрування в морі перед тим, як приступити до виконання спільних завдань. Зокрема, в складних навігаційних умовах налагоджують взаємодію та перевіряють взаємосумісність. Також відпрацьовують різноманітні дії швидкого реагування та ухвалення рішень. Від цих навчань ми очікуємо гарних результатів підготовки як нашого протимінного штабу, який
буде безпосередньо керувати силами, тими, які будуть знаходитися в морі. Також ці навчання СІБРІС – це наступний крок в підготовці особового складу до майбутнього оцінювання за стандартами НАТО. It's a pleasure to see the Ukrainian. Я радий бачити тут сьогодні екіпажі українських протимінних кораблів. Протягом останніх 2 років вони пройшли виняткову підготовку, і ці навчання будуть фінальним випробуванням їхніх можливостей. Завжди приємно дивитись на оперативну сумісність та здатність виконувати місії між численними державами, які є в НАТО. Це робить альянси наших партнерів сильнішими, коли ми працюємо разом. Важливим елементом підготовки стало проведення практичних стрільб у морі з метою знищення небезпечних предметів. Метою подібних вправ є тестування навичок з маневрування та навігації, уміння управляти кораблем та взаємодіяти зі своєю командою. Саме це є визначальним під час спільної роботи в морі. Ми прагнемо допомогти нашим українським друзям і союзникам виграти битву, яку вони зараз ведуть, а також побудувати сучасні військово-морські сили до 2035 року, які мають усі можливості від протимінних суден до надводних кораблів, морської авіації та української морської піхоти, щоб у майбутньому Україна мала ВМС, яких вона потребує і заслуговує, і могла б тісно співпрацювати із своїми союзниками та партнерами для безпеки як на своїй території, так і в Чорному морі. Попереду в екіпажів кораблів багато спільних дій під час проведення активної фази навчань. Ну а зараз трохи про купальний сезон в Одесі. Ну, мінами, як ми бачили, одеситів вже не налякати. 2,5 роки війни зробили нас безстрашними чи, можливо, більш безпечними. Між тим, торік Одеса переживала кульмінацію екологічної катастрофи. Після підриву греблі Каховської ГЕС у морі потрапила величезна кількість прісної води та шкідливих речовин. У результаті постраждала місцева флора та фауна, а вчені робили невтішні прогнози щодо подальшого стану морського довкілля. Як змінилася ситуація на тепер, нашим колегам розповіли гідробіологи. Ось так море в Одесі виглядало торік у липні. Каховська катастрофа призвела до масового цвітіння фітопланктону, і вода позеленіла. Нині гідробіолог Максим Мартинюк за допомогою спектрометру вимірює концентрацію хлорофілу в акваторії і показники у межах норми. Ну, можна побачити по воді, що концентрація хлорофілу незначна, цвітіння такого не спостерігається дуже сильного, і воно буде зростати лише там всередині літа, мабуть. Буде прогріватись вода, якби, і цвітіння буде більше. Саме цвітіння води торік вплинуло на морську флору та фауну. Під ударом передусім опинилися макрофіти, тобто водорості. Зараз вчені відбирають проби цих рослин на пірсах, скелях та хвилеломах. Рамка шириной 10 на 10. Я ее прикладываю к поверхности и соскребаю вот эти вот 100 квадратных сантиметров. Потом, когда девочки определят видовой состав и биомассу водорослей, это можно будет перенести на квадратный метр, на квадратный километр. Науковці зазначають, минулого літа чимало водоростей загинуло, а відповідно і інші морські організми втратили кормову базу. Проте зараз зовсім інша картина. Тут вони красні, червоні, зелені, і от і пластинчаті є. І наразі ось зараз, як ми вже бачимо, і вже навесні в нас вже була зйомка. В принципі, можна сказати, що впливу зараз якогось на макрофіти ми вже не бачимо, тобто повернулося до сезонних показників. На глибини до 5 метрів вчені занурюються з аквалангами. Досліджують, зокрема, стан мідій. Торік через опріснення моря біля Одеського узбережжя загинуло 40% популяції цього молюска. Сьогодні ж колонії потроху відновлюються. Усі вільні місця вже зайняті і там ростуть, підростають мідії, які ще для споживання у їжу, мабуть, замалі, але восени буде дуже багатий врожай. Водночас, внаслідок повномасштабної війни у Чорному морі все частіше з'являються так звані інвазійні види. Це вселенці, які зазвичай потрапляють сюди разом із неконтрольованим скидом баластних вод із суден. Приміром, були помічені уже блакитний краб, морський окунь, нетипові креветки та молюски. Вони становлять певну загрозу. С
ці нові види можуть вклинитися в трофічні зв'язки наших місцевих видів, і вони можуть їх витіснити. Тобто, що інвазійні види, як правило, вони більш живучі, більш інтенсивно, можливо, розмножуються, толерантні до певних антропогенних впливів і так далі, і так далі. І це все може призводити до певних ризиків для екосистеми. Щодо хімічного забруднення моря, то зараз перевищення гранично допустимих концентрацій вчені не фіксують. Втім, зазначають, після Каховської катастрофи пестициди, важкі метали, промислові хімічні речовини осіли у донних відкладеннях та можуть знову потрапляти у поверхневі води під час штормів та скаламучення. Та й в цілому загальна картина вельми невтішна. Незважаючи на те, що ситуація знаходиться в межах допустимої і приємлемої, загальний рівень забруднення підвищився, і деякі речовини, які типові для нашого регіону, знаходяться близько до межі, за якою вони вже стануть небезпечними. Робити ж прогнози щодо подальшого стану морського середовища вчені наразі не можуть. Для цього потрібні більш масштабні дослідження у відкритому морі, а вони наразі через воєнний стан під забороною. Ну а зараз про дітей. Правознавці, які опікуються питаннями внутрішньо переміщених осіб, розповіли про те, хто може отримати статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій в Україні. Сьогодні так звані діти війни не отримують окремих видів соціальної допомоги, але вони мають право на певні пільги, про що далі в нашому матеріалі. Відповідно до порядку надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, право на отримання статусу має особа, яка на час воєнних дій, збройних конфліктів, збройної агресії РФ не досягла 18 років. При цьому вона отримала поранення, контузію або каліцтво, зазнала фізичного або сексуального насильства, була викрадена або незаконно вивезена за межі України, залучалася до участі в діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалась у тому числі в полоні або зазнала психологічного насильства. За отриманням статусу дитини війни можна звернутися із заявою до служби у справах дітей. Це можливо за зареєстрованим місцем проживання або перебування дитини як внутрішньо переміщеної особи. Якщо таке місце не задекларовано або знаходиться на окупованій території чи там, де ведуться або велися бойові дії, можна звернутися до будь-якої служби у справах дітей. При зверненні необхідно подати, крім заяви, ще згоду на обробку даних та засвідчені копії свідоцтва про народження дитини або іншого документа, що посвідчує особу дитини, документа, що посвідчує особу заявника, документа, що підтверджує повноваження представника дитини або родинні стосунки між дитиною та заявником. Також додаються у разі наявності засвідчені копії довідки про взяття дитини на облік як ВПО, паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон, копія витягу з реєстру територіальної громади, знову ж таки у разі наявності. Важливо додати документи, які підтверджують обставини, необхідні для отримання статусу дитини війни, медичні документи, матеріали кримінальних проваджень, висновки експертиз, документи, що підтверджують загибель особи внаслідок війни тощо. Наразі отримати статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, перебуваючи за кордоном, неможливо, підкреслюють правознавці. І додають, що сьогодні отримання статусу дитини війни не підкріплено наданням окремого виду соціальної допомоги. Водночас діти, постраждалі внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, мають право на першочергове зарахування до комунальних закладів дошкільної освіти, а також на безкоштовне харчування в дошкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних навчальних закладах, незалежно від підпорядкування, типів і форми власності. Літо – це не тільки пляж та спека, це ще і сезон відпусток. Останній час в Україні сформувалася особлива форма туризму – поїздки до родичів, які мігрували і залишилися за кордоном. Таких поїздок в країні Європи стає дедалі все більше, але у громадян є певні побоювання через вимоги закону про мобілізацію. За даними прикордонної служби, 2 мільйони громадян перетнули державний кордон в межах Одеської області за 6 місяців поточного року. 540 з них надали прикордонникам
підроблені документи. Про виявлені порушення, а також про особливості виїзду за межі України – дивіться в репортажі наших кореспондентів. 29 пунктів пропуску існує зараз на дільниці Південно-регіонального управління Держпогранслужби України на кордонах з Молдовою, невизнаним Придністров'ям та Румунією. Загалом за 6 місяців цього року на ділянці пропущено більше 2 мільйонів осіб, більше 500 тисяч транспортних засобів. Виявлено 540 підроблених документів, з них 474 військово-облікових документи, 220 недійсних документів. Затримано товарів в 223 випадках на загальну суму майже 32 мільйонів гривень. Також виявлено 7 одиниць зброї, 137 боєприпасів, 6 кілограмів наркотичної речовини. Основне правило, яке відрізняє перетин кордону під час воєнного стану – заборона виїзду за межі країни чоловікам від 18 до 60 років, якщо вони не підпадають під категорію, для якої є винятки. Ніяких обмежень по віковій категорії до 18 років у нас немає. Як я вже попередньо наголосив, обмеження діють виключно до громадян України чоловічої статі віком від 18 років до 60. Чоловікам з 18 до 60 років перетин державного кордону заборонений, за виключенням певних категорій громадян – людей з інвалідністю, багатодітних батьків тощо. Але для виїзду за кордон з дітьми процедура спрощена. Звісно, для батьків та інших родичів, які самі мають право на перетин кордону, повідомили в погранслужбі. На сьогоднішній день для вивезу дитини з одним із членів родини дозволяється без нотаріального доручення іншого члена родини. А також нормою законодавства на сьогоднішній день прописано такі правила, що дитина може бути супроводжена як і бабусею, і старшим братом, і тіткою, і дідом. Але в цих випадках необхідно надати документи, які підтверджують ступень рідства з дитиною, повідомили в ДПСУ. А ось абітурієнтам зараз не до подорожі. З початку липня розпочинається вступна кампанія, вузи та коледжі. Ті, хто пройшов основну сесію національного мультитесту, вже отримали результати і тепер обирають себе майбутню спеціальність. Про результати цьогорічного тестування ми поговоримо з директором Центру оцінювання якості освіти Анатолієм Анісімовим. Анатолій Юрійович, я розумію, що завершилась вже основна сесія НМТ. Давайте підведемо перші підсумки, як здали хлопці та дівчата, що спостерігали? Ну, як здали, це ми будемо знати трошки пізніше, коли вже всі будуть проаналізовані результати. Зараз всі, хто брав участь в основній сесії НМТ, вже отримали на свої персональні сторінки результати. Тобто вони можуть подавати документи до вищих навчальних закладів. Ми маємо інформацію вже про тих, хто отримав максимально можливу кількість балів. Наприклад, от по Одеській області у нас таких майже 190 осіб, які хоча б з одного предмету отримали 200 балів. Ну, зрозуміло, що у них і по іншим предметам теж високі бали. От, причому це не тільки випускники закладів освіти міста Одеса, у нас із районів достатня кількість дітей. Чудово. Більше того, у нас є діти, які складали НМТ за кордоном, тобто в Франції, в Німеччині, тобто наші учні, які які тут вони завершують наш навчальний заклад, навчали дистанційно, але поїхали до тої ж Німеччини. От, і таких у нас 22 особи, які отримали теж максимальну кількість балів хоча б з одного предмету. От, це, ну, скажімо так, трошки втішає, тому що це говорить про те, що все ж таки наші діти показують свої високі результати не тільки в Україні, але й за кордоном. Тим більше, що за кордоном наше НМТ котується, тобто, ну, принаймні в Польщі і в Чехії з результатами нашого НМТ приймають до місцевих вищих навчальних закладів. От. І я вважаю, що ті результати, які отримують всі наші учасники НМТ, вони, в принципі, достойні, і наші виші отримають в цьому році, ну,
гарне поповнення. Скажіть, будь ласка, а що говорити про саме предмети? Було 4 предмети, тобто українська мова, історія України, математика обов'язкова і 4-й на вибір. Говорять, що дуже складна була математика. Що скажете ви? Ну, говорити складна, не складна, розумієте, саме поняття, воно відносне. Тобто для когось ці завдання складні, а для когось вони так, ну, пройшов і пройшов їх за хвилин 15-20. От. Тобто тут справа не в тому, складний чи не складний. Тести укладаються відповідно до програм, які вже діють у нас 5 років, з 18-19 року. І нічого в програмах не мінялося. Тобто завдання підбираються саме відповідно до цих програм. Тому, скажімо, якщо казати там про складність завдань, що, що в минулому році, що в цьому році, вони та ж сама. Інший момент, що діти можуть бути трошки, ну, менше підготовлені, наприклад, ніж там 2-3 роки назад, коли не було бойових дій, коли нас не свистіли тут ракети над нами, і коли не було оцих дистанційного навчання, а всі займалися в очі. В нормальних умовах. Нормальних, да, умовах, да, без тих тривог. Психологічним станом, да, от, тому, да, це впливає на якість підготовки, от, тому, може, комусь і здавалося, що завдання дуже важкі. От. Але ми робили все для того, щоб забезпечити дітям більш-менш комфортні умови. Принаймні, у нас в кожному пункті тестування було сховище, куди, якщо треба, можна було спуститися. Із 61 пункту тестування у нас 18 мали такі сховища, в яких можна було проводити взагалі повністю всю процедуру. От. На жаль, вони всі були розташовані за межами міста Одеси, тобто в районах, в Подольському, в Татарбунарському районі, Арцизькому. Тобто там були заходи освіти, де були такі сховища, яких можна було проводити заняття. Ну, у нас такі сховища є, наприклад, от в ліцеї, бувша 5-та гімназія, де вони теж зробили дуже комфортне, дуже таке сховище, в якому провели інтернет, там є безперебійне живлення, і теж ми там проводимо, і НМТ проводили, і зараз у нас ідуть магістерські іспити. Вже... До магістерських ми ще дійдемо. Скажіть, будь ласка, а чи багато учнів через ось такі незалежні від них обставини, через обстріли чи тривоги, чи інше, пішли на додаткову сесію? Якщо не помиляюсь, вона буде ось зараз, на початку липня, так? Ще одна додаткова. Так, да, угу. Вона буде. І пішли ті, хто з, ну, будь-яких причин не, ну, змогли. Хтось там лікувався. Або, хтось, або вони своєчасно зареєструвалися в додатковий період, угу, або вони не змогли взяти участь в місяці, чи там через хворобу, інші поважні причини, або брали участь, але через форс-мажорні обставини не змогли завершити тестування. Так, да, у нас такі є, десь відсотків 20, мабуть, від загальної кількості, хто брав участь в основній сесії. На жаль, у нас були випадки, коли майже весь пункт відправлявся на додаткову сесію, тому що то тривога, то вимикнули світло, потім подали світло, знову ж таки тривога, і от це от безперервно. І, ну, більша кількість дітей, навіть якщо йшла тривога, то вони чекали, поки завершиться, потім продовжували працювати. Деякі пункти завершували роботу і о 6-й, і о 7-й годині, і о 8-й годині вечора. От, бо діти казали, що ні, ми вже тут залишаємося, ми хотіли би сьогодні завершити все тестування. І їх можна зрозуміти. По-перше, вони вже налаштовані, вони ще раз будуть проходити те ж саме, і ніхто не знає, не важко, ну, як воно буде на додатковій сесії. Чи, може, будуть умови кращі, а може, ще більше буде повітряних тривог. Тому вони розумно поступали, що краще вже пройти, отримати результат, а далі вже брати участь от в конкурсному відборі до вищого. Ну, знаєте, мені здається, взагалі 4 предмети за один день – це дуже велике навантаження на дитину. Не просто велике навантаження, да, воно важко. І психологічно, і фізично. Може, тому і деякі показали нижчі результати, ніж могли би показати в звичайних, нормальних умовах
Ну, нам нема куди дітися. Ми вже пристосовуємося до тих обставин, які ми маємо. І поки не завершиться ця війна, то я думаю, що краще не буде. Скажіть, будь ласка, а ось якщо дитина не здала НМТ, чи предмет якийсь з чотирьох предметів, вона не здала, чи може вона його наступного року перездати, чи може вона вступати вище, якщо це тільки один предмет? Ну, в 23-му році взагалі була така система, що можна було обирати, якщо ти складав, наприклад, там, в 21-му році чи 22-му, то можна було обрати там один предмет з 21-го року, другий з 23-го року. В цьому році, на жаль, такого вже нема. Тобто ти, якщо навіть складав раніше, а діючими є сертифікати, починаючи з 21-го року, тобто 21-й, 22-й, 23-й рік, ну, зрозуміло, 24-й, але ви повинні, скажімо так, подавати, якщо 23-й рік подаєте, то тільки по 23-му року у вас будуть нараховані бали. Тобто не можна обирати якийсь окремий предмет? Так, не можна брати з одного року один предмет, з іншого року другий предмет. Да. Це перше. І я думаю, що далі буде, скоріше всього, така ж сама система. Тобто от ви склали в 24-му році, ну, з яких причин ви не вступили, в 25-му знову складаєте це НМТ. Якщо у вас результати кращі, зрозуміло, ви берете результати 25-го року. Якщо гірші, то ви можете взяти результати там 24-го року. Тобто, я думаю, що це воно так і залишиться, так буде працювати. От. Ну, ще одне, у нас в 23-му році було три предмета. Так, тобто, три предмета легше виходили, і три предмета треба для вступу на будь-яку спеціальність. Зараз чотири предмети, тому що додали обов'язкову історію України, тобто, у нас три обов'язково, четвертий на вибір. Ви вже почали говорити про тестування, яке в цьому році проходили магістри, і далі хочу поговорити про аспірантів, бо в них такий виклик вперше в цьому році, вони будуть здавати, як це правильно говориться? Значить, це є ВІ, єдиний вступний іспит. Так, ага. Дійсно, у нас єдиний вступний іспит складали тільки ті, хто завершив навчання в бакалаврат і вступали до магістратури. В цьому році додали ще аспірант, хто буде, бажає вступати до аспірантури. Тобто це, собственно кажучи, для них це як, ну, прохідний квіток для того, щоб можна було подати документи для вступу. Все інше не змінилося. Тобто ви подаєте документи до приймальної комісії, до аспірантури. От, тільки наразі, коли у вас є результат на єдиний вступний іспит. Тобто, а зараз вже стачили там два предмети, треба було складати. Значить, перший предмет – це іноземна мова. Другий предмет – це так називаємий ТЗНК, тест загальної навчальної компетентності. І от, якщо ви вступаєте до аспірантури, то бал по ТЗНК повинен бути не менше 160 балів із 200. Це дуже великий бал. Да, це дуже великий, причому це норму ввели буквально, от, ну, скажімо місяць так. Місяць чи два назад. Ну, навіть менше, десь не більше місяця назад. От, і пов'язано це було з тим, що дуже багато у нас претендентів на аспірантуру. По Україні міністр називав цифру чи не 90 тисяч. Ну, ми розуміємо, що через мобілізацію тому, і все інше. Тому, щоб якось відсікти тих, хто вступає заради, щоб уникнути мобілізації, від тих, хто дійсно хоче займатися науковими дослідженнями, то була введена от така норма. От. Коли, ну, коли будуть складатися саме ці іспити в аспірантуру? Ну, вони вже завершилися. Справа в тому, що у нас зараз, от 2 липня, завершилися іспити, єдиний вступний іспит. Тобто його складали ті, хто вступає і в магістратуру, і в аспірантуру. Ні, буде ще додаткова сесія в серпні для тих, хто там з поважних причин зміг взяти участь в основній сесії. Але зараз ще вже почалися іспити, так
називаємо єдине фахове вступне випробування. Значить, це вже спеціальність, конкретно спеціальність з того напрямку, куди вступає в магістратуру абітурієнт. От. Ну, це не всі складають, не всі спеціальності, це в основному спеціальності пов'язані з управлінням, з економікою, з правознавчими науками, психологія, от такі от. Тобто деякі спеціальності їм не треба, їм треба складати тільки єдиний вступний іспит. А ЄФВВ, єдине вступне випробування, їм поки що не треба. От. Ну, це буде у нас тривати до 12 липня, там кожен день різні спеціальності. От, і потім вже буде оголошені результати. З єдиного вступного іспиту результати повинні бути оголошені десь до 8 липня, а там до кінця липня вже буде оголошені результати із єдиного фахового вступного випробування. І з цими результатами можна подавати вже документи для вступу в магістратуру. Анатолій, знаєте, я чогось згадала, як ми з вами декілька років тому, ще до війни, і мені здається, навіть до пандемії, обговорювали тут наші студії також результати ЗНО. І говорили про, наприклад, спростування результатів, коли батьки чи дитина, вони не згодні з тими чи іншими результатами. А от в умовах НМТ чи є якийсь механізм? Ось... Так, механізм залишився такий, який був при ЗНО. Тобто є апеляція на процедуру, можна подавати, і можна подавати апеляцію на результат. Апеляція на процедуру подається безпосередньо до виходу з пункту тестування. До виходу. До виходу. Ага. Тобто, якщо ви працювали, вам щось заважало, ну, наприклад, там, чи інструктори собі щось дозволяли, поводили себе не так, як вони повинні себе вести, чи, може, якийсь був там, скажімо, інцидент, наприклад, там десь працювала якась там дуже гучна машина, зонокосилка. Чи щось таке, і вам це заважало. В общем, будь-які обставини, які вам заважали виконувати роботу, ви маєте право, значить, коли ви здали, завершили свою роботу, взяти відповідально за пункт тестування бланк спеціальний, заповнити її і подати апеляцію на процедуру проведення. Зрозуміло, що це в тому випадку, якщо ви хочете, щоб вам скасували результати, які у вас, ну, може бути, бо ви ще не знаєте, які у вас результати, от, і складати те ж саме вже на додаткову сесію. Були такі випадки взагалі? Так, да, були. Були у нас ті, хто подавали документи на додаткову сесію. Но у нас були не стільки з приводу, скажімо, роботи персоналу, скільки з форс-мажорних обставин, пов'язаних з вимкненням світла, зникненням інтернету, з повітряними тривогами. У нас і так ми чекали 2.5 години, ну, могли чекати, коли йде повітряна тривога. Далі вже ми повинні були відпускати і зараховувати всіх на додаткову сесію. Ну, просто я вже казав, що більшість дітей казали, що ні, ми будемо чекати, ми будемо працювати, тому що невідомо, що там буде на тій додатковій сесії, а так ми вже прийшли, ми хочемо завершити тестування. Незламні у нас учні, незламні. Це і не тільки учні, а персонал пунктів, і не тільки вчителі, у нас же і вищі навчальні заклади брали участь в якості от пунктів тестування, вони зараз називаються тимчасові екзаменаційні центри. І у нас деякі тимчасові екзаменаційні центри працювали до 10 години вечора. І це і персонал працював, і діти працювали. Тобто ніхто не нив, не казав, що все, я хочу додому. Ні, всі працювали. Ну що ж, Анатолій Юрійович, я дуже дякую за те, що знайшли час і завітали на студію. Ну, ось на цій позитивній ноті я й пропоную сьогодні закінчити. Зустрінемось наступного тижня. З вами була Олена Астрахович. Бережіть себе.